Баланс є прогнозований. Нам дуже складно спрогнозувати обсяги споживання. Якщо хтось зараз в країні візьме на себе відповідальність спрогнозувати, що у нас зима буде мінус 5, підніміть руку. Ми прогнозуємо, що зима буде мінус 20. Це відповідальність уряду забезпечити людей теплом. Якщо зима мінус 20, то наш цільовий показник знаходження газу в сховищах повинен бути на рівні 19 мільярдів кубічних метрів газу. Ми не маємо права залишити країну без тепла. Ми не маємо права залишити людей без опалення. І саме тому я змушений брати не найкращий сценарій, а змушений брати найгірший сценарій. В тому числі, шановні народні депутати, в рамках цього сценарію є відсутність вугілля. Ви чудово знаєте про те, що ми втратили 65% всіх наших шахт. Ви чудово знаєте про те, що саме на неконтрольованих територіях знаходяться шахти, які видобувають вугілля марки А і Т. І саме тому неймовірний дефіцит вугілля і умисні дії Російської Федерації щодо зупинки постачання вугілля також впливають на наш енергетичний баланс. Поясню, якщо у нас немає вугілля, і якщо цього вугілля не вистачить для опалення, ми повинні включати газомазутні блоки. Якщо ми включаємо газомазутні блоки, це додаткове споживання природнього газу. Тому ще раз підкреслюю, базовий сценарій уряду – це сама холодна зима, і це складнощі з постачанням вугілля і відповідні складнощі з запуском блоків.